Дошку Остафію Дашкевичу, засновнику та першому кошовому отаману війська Запорізького, відкрили у центрі Житомира. Прикріпили її на постамент, де раніше стояло погруддя Карла Маркса. Організатори кажуть, ідею виношували менше місяця, відкриття приурочили до свята Покрови Пресвятої Богородиці і місце обрали не випадково. Це символічно. Тут стояв пам'ятник Карлу Марксу колись, і на місці цих бувших комуністичних вождів мають бути справжні герої, житомиряни або уродженці нашої області, які дійсно боролися за незалежність України. Насправді, коли ми задамо собі запитання, чому саме житомирські бійці найкраще б'ються на сході, найкраще захищають Україну? 95-ка, 30-ка, 26-та Бердичівська бригада. Чому? А тому, що насправді на Житомирщині величезні старовинні традиції лицарства і традиції військового мистецтва. І саме звідси почалося українське козацтво. Сьогодні ми встановили цю дошку. На цьому місці буде пам'ятник Остафію Дашкевичу, нашому житомирянину Поліщуку, родом з Овруча, який вважається засновником українського козацтва, засновником Запорізької Січі. Він є першим кошовим отаманом Запорізької Січі. Таким чином, Житомирщина є не тільки колискою УПА, а є й колискою козацтва взагалі. Я вірю, що незабаром тут постане красивий пам'ятник, який прикрасить наше місто. І я вірю, що ці постаті українських героїв до нас повернуться. А житомирян хочу привітати з покровою Пресвятої Божої Марії, покровительки українського війська, і побажати перемог нашим військовим сил, наснаги, повернутися обов'язково з перемогою, повернутися цілими, тому що Покрова, Пресвята Покрова їх захищає. Свободівці впевнені, невдовзі це місце стане улюбленим для житомирян, які шанують пам'ять своїх славетних земляків.